Привет! Ми Chemical Brothers! Ми їдемо на Ukraine, щоб дати концерт на Djuice Music Drive. Приходь та відсвяткуй день народження Djuice разом із зірками. Спеціальний гість Аполло Фофоті. Херсон 30 вересня, Харків 6 жовтня, Луганськ 7 жовтня, Сімферополь 12 жовтня, Чернівці 13 жовтня, Одеса 14 жовтня. Та зустрічай мега-зірок Chemical Brothers у Києві 18 жовтня. Djuice об'єднує найкращих виконавців, найкращу музику.